До Львова завітав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Це перший його візит на Львівщину. У столиці Галичини міністр провів робочу зустріч з керівництвом області та міста і навіть встиг висадити дерево на площі Катедральній у центрі Львова. Тепер робіння Камерона ростиме поруч із деревом професора Єльського університету Тімоті Снайдера. Окрім справ садівничих, міністр закордонних справ Великої Британії відзначився гучними заявами, від яких підгоріло на Росії. Перебуваючи у Києві, британський міністр заявив, що українці, захищаючись від нападу Росії, мають право застосовувати отриману зброю так, як вважають за потрібне, включно з ударами на російській території. Крім того, Девід Камерон також підтвердив зобов'язання Великої Британії щороку надавати Україні допомогу на 3 мільярда фунтів. Так довго, як це буде потрібно. У відповідь на підтримку ударів України по Росії за допомогою британської зброї, так званий речник Кремля Дмитро Пєсков назвав це проявом прямої ескалації. Максим Турчинський, телеканал НТА.